Космічна компанія Ілона Маска SpaceX успішно вивела на орбіту супутник військово-повітряних сил США. Ракета-носій Falcon 9 без пригод стартувала з космодрому на мисі Кеневерал у штаті Флорида. Хоча операцію через технічні несправності та погодні умови відкладали вже 4 рази. Цей запуск перший за контрактом із військовим відомством США і водночас 21-й та останній цього року.